Я так коротко анонсую. Зараз ми поборемося із російськими політичними впливами в Європі і за її межами. Це важливо. І, відповідно, попрацюємо над посиленням позиції України. А дуже нагальне завдання цього місяця, щоб Україна отримала статус країни-кандидата Європейського Союзу. До Європейського Союзу, до вступу. З нами на зв'язку Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю вас, пане Дмитре. Вітаю. Так. Президент України Зеленський виступає перед парламентами європейських країн, а розуміючи, що в червні вирішується питання надання, ми сподіваємось принаймні на це, що це питання буде вирішено в червні, надання статусу країни-кандидата. Ми багато говорили про те, яких переваг надає цей статус. Це доступ до, в тому числі, фінансових джерел, фінансових фондів, кредитування на дуже вигідних умовах. Ну, одним словом, нам цей статус справді дуже потрібен. Зараз я вже не кажу про те, що це такий крок до повноправного членства до Європейського Союзу. Зеленський виступив перед парламентом і народом Люксембурга. Це важливо, тому що відомо, що в Європейському Союзі рішення приймаються загальним голосуванням, так? Ми з вами можемо бачити, що, наприклад, там така країна, як Угорщина, може, наприклад, загальмувати багато процесів. До прикладу, тому важливо розмовляти з усіма, незважаючи там на розміри, тип економіки і все таке інше. Такі виступи загалом, на вашу думку, впливають на наших партнерів? Так, впливають і на партнерів, на політичну, якраз таки, їхню частину, і впливають насправді теж на населення, тому що ці виступи потім цитуються в місцевих ЗМІ, ці виступи потім цитуються якраз таки серед соціальних мереж, телебачення, преси, і наш меседж розходиться, і дуже важливо якраз таки знаходити ті правильні точки, які змушують з однієї сторони парламент вставати, а людей переходити на нашу сторону. І мені здається, що якраз таки Україна в поєднанні виступи президента в парламентах і наявність нашого населення в цих країнах, а насправді 6 мільйонів людей – це найбільша агітаційна армія взагалі в Європейський Союз, ніхто так не вступав, да, маючи таку армію. Агітації, і це якраз таки дає дуже непоганий спільний такий порив. Плюс теж давайте говорити чесно, українці себе ведуть як європейська нація, як член Європейського Союзу. Ніхто не очікував, особливо росіяни, не очікували, що українці вже насправді настільки вписуються якраз таки в цей європейський простір, настільки класно вони заходять, вони там свої, нічого поганого не сталося, жодних конфліктів, скандалів. І це насправді дуже круто, тому що це приклад, найкраща промоція – це на основі свого власного прикладу. Так? І ми не лякаємо Європу, ми не лякаємо Європейський Союз, що насправді стається з багатьма іншими націями, яким доводиться мігрувати зі своєї домівки через там катаклізми, голод, там диктатури. Їх бояться часто. То українці якраз таки прийшли, вони нічим не відрізняються. І мені здається, що це якраз таки надзвичайно велике досягнення там останніх років, там 10, 15, 20, можливо, розвитку української держави, що ми вже нічим не відрізняємося від Європи. Хоча, наприклад, якщо взяти візити українців в 90-х, то дійсно була дуже велика відчутна різниця. Українці самі десь це відчували, європейці це відчували, бачили. То сьогодні українці якраз таки повноправні, як громадяни, повноправні члени Європейського Союзу. І зараз завдання зробити, щоб і держава була повноправним членом Європейського Союзу. До речі, от ви доречно зауважили, що ми нічим не відрізняємося, і я думаю, що навіть ця трагічна ситуація із вторгненням Росії це продемонструвала знову, тому що зараз українські громадяни, які виїхали за межі України, зараз дуже активно повертаються додому. Я сподіваюся, що аналітичні служби країн Європейського Союзу це відзначають. І з цього можна зробити висновок, що у українців немає такого тотального бажання виїхати в Європу, тому що там вищий рівень життя. І все, і там адаптуватись, і там залишитись. Українці на загал повертаються додому. Та оце дуже гарне свідчення того, що не можна українців порівнювати, як на мене, із іншими там міграційними потоками, які спрямовані в Європу. Я сподіваюся, що в самій Європі це чудово розуміють. До речі, Зеленський сказав теж про те, що
що Україна вже де-факто стала частиною Європейського Союзу. Але знаєте, мене в цій історії хвилює наступне. Що так, нас справді підтримує населення країн Європейського Союзу, і стосовно цього проведено соціологічні дослідження. Це не просто там якісь емоційні заяви, є соціологія, де населення країн Європейського Союзу підтримує вступ України до Європейського Союзу. Але от, на жаль, не всі уряди поділяють таку думку. Чому такий дисонанс? Багато причин. Перша з них – це в тому числі політична корупція. Ну, давайте чесно, росіяни вкладали гроші в деяких політиків і політикинь. Ну, наприклад, ні в кого не виникне сумніву, що пані Ле Пен менш профранцузька і більш проросійська, да, відповідно, і ставлення до України. Чи, наприклад, пан Шрьодер, який має вплив на пана Шольца, надзвичайно колосальний вплив. Ну, от, тому зрозуміло, що політичні контакти, політичні амбіції, гра там на політичні проекти, фінанси в тому числі. Ну, от, тому вони якраз таки дуже сильно впливають. А люди зчитують ситуацію без зайвого. Вони зчитують такою, якою вона є. Вони кажуть, Росія напала. Найкраща відповідь Росії, щоб вона не нападала більше, взяти їх до нас. Щоб вони були сильні, багаті, заможні. І тоді Росія буде тричі думати, чи треба на когось нападати, бо Європа відповідає нелінійно. Плюс, давайте чесно говорити, в Європи, в політиків, моральне право перед Україною. Коли нас бомбили авіаційними бомбами, коли нас бомбили фосфорними бомбами, вони купляли в Путіна газ і нафту на мільярд доларів кожного дня. Рівно даруйте, настільки нас бомбили. Але все це триває і досі, на жаль. Власне. І сьогодні Блумберг, вчора ввечері, вночі насправді, Блумберг дав інформацію, що за рік сумарно Європа купить в Росії на 285 мільярдів доларів газу і нафти. І це попри всі ембарго, попри всі обмеження, попри всі санкції. 285 мільярдів. Росія за рік з'їдає, як щоб прокормити Росію, це 140 мільярдів. Тобто 2 роки вони можуть просто закритися і ні про що не думати. От. Це моральне право перед Україною. Ви давали гроші на наші ракети, які нас бомбили, які вбивали нас, наших дітей, наших батьків, цивільне населення. Тому, насправді, тут Європа теж повинна тричі подумати і, скажімо так, знайти правильні інструменти швидкого прийняття України. Зараз пішла тенденція, що давайте придумаємо мільйон і тисячу причин, чому Україну не брати. Причому найактивніші, хто думає, це німці. І от вони найбільш проти нашого вступу, але озвучують не собою, озвучують голландцями, греками, кіпріотами і іншими країнами, які в зоні впливу Росії дуже сильний, або Німеччини. Вони теж зрозуміли, що вони втрачають обличчя. Зберігаючи обличчя Путіну, Шольц почав втрачати обличчя Німеччини. От, і вони зараз почали якраз таки озвучувати іншими країнами. Ну, типу, ми тут ні до чого, ми вас підтримуємо, але от ні. От, і насправді нам треба переламати. Зараз першочергове завдання. Зараз не говоримо про членство. Окей, дайте кандидата. А потім максимально швидко прийняти весь пакет законів, весь просто шалений принтер. Що, так як він був на початку цього скликання, то зараз включити європейський принтер в парламенті і прийняти всі закони. І просто прийти і сказати, ось, це те, що приймала Польща, це те, що приймала Румунія, це те, що приймали країни Балтії, ми все зробили. Домашнє завдання виконано максимально швидко. Розумієте, ми повинні вибити будь-який скепсис, будь-яку причину, що Україна не готова. От просто взяти і зробити. Якщо ми зараз цього не зробимо, ми втратимо років 70-80, а потім питання, чи буде це актуально. Тому зараз треба зробити геополітичний прижок, обіграти Росію, війти в Європейський Союз і якраз таки уже не тільки де-факто, але й де-юре бути членом Європейського Союзу, і щоб дійсно сьогодні ось той кордон, який сьогодні вже практично розмився з Польщею, щоб він був точно так же зі всіма країнами Європейського Союзу, тому що дуже важлива теж річ. Ми не йдемо туди просити, ми теж багато привнесемо. Дуже багато туди привнесемо. Микола, ви дуже гарний спікер, правда? Правда, ви так багато всього сказали, що хочеться ж на все це відреагувати, так? Стосовно того, що європейці продовжували платити росіянам за газ і за нафту, і серйозно зміцнили їхній бюджет, дуже дивно, що не було прийнято рішення про створення якогось спецфонду, в якому ці гроші мали б бути заморожені, та, і передаватись на якісь цільові програми. Справді, та, справді, цього не було зроблено, і ну, цим, відверто кажучи, Росії здорово підіграли. Тепер стосовно політичної корупції. Коли ви сказали про політичну корупцію, я навіть подумав не про Шрьодера і не про пані Марін Ле Пен, так? А я чомусь подумав, що
А в Україні засуджено вже Медведчука, так? Ні, поки що ж йдуть дача показів. Та. Дача показів. Але якщо він отримує там, ну там не знаю скільки, 15 років, наприклад, та, це буде сигнал для наших європейських партнерів, що питання політичної корупції і російських впливів в Україні серйозно почали вирішувати. І це буде також сигналом до того, що країна цілком готова до того, що не буде внутрішньої колаборації. Взагалі це ж дуже дивно, коли народні депутати з проросійської партії мали доступ там до державних секретів, наприклад. Ну, парадоксальна ситуація. Одним словом, наскільки це буде потужний сигнал для наших партнерів? Це буде сигнал повної деколонізації України від Росії. Україна заявить про себе виключно як суб'єктна держава. Розумієте, в чому зараз проблема Німеччини і Франції по відношенню до нас? Чому вони росіян хочуть розуміти більше, ніж Україну? Ми для них колонія. І в тих були колонії. І вони кажуть, ну оце розмінна монета, дружити треба з метрополіями. Коли Україна суб'єктивізується і вона виходить і каже, ні, стоп, нема Москви для нас. Нас цього не існує, у нас нема, бо коли кажуть, що да, Україна незалежна держава, але тут кум Путіна Медведчук. В нього там свій медіахолдинг, в нього свої соціологи, в нього свої політологи, в нього, значить, повністю медіахолдинг укомплектований, політичний. Вони кажуть, ну да, ми бачимо. От, в цьому проблема. Коли ми вийдемо як держава, яка скаже, ні, все, нема нічого російського тут, це незалежна держава, ну, наприклад, питань до Польщі нема, питань до Чехії нема, до країн Балтії питань нема, до нас були. Сьогодні точно такі ж питання до Молдови можна задати, до Вірменії можна задати, до Казахстану можна задати, нам вже цього не задасиш. Тому треба сьогодні вийти на європейську політичну карту, сказати, все, з колоніями завершено, ми звільнились назавжди і повертатися точно не збираємося. І дуже важливо, щоб якраз і всередині країни, поствоєнній Україні уже не було цього повернення, щоб не було російських партій, щоб не було ідеології рашизму, щоб не було сентиментів до Путіна чи до Кремля, щоб не було цих загравань з другої держави. Все цього немає. Є незалежна суверенна Україна, яка кров'ю просто виборола в 2022 році остаточно свою незалежність. Да, в нас залишки були, коріння якесь російське тут залишалося, його поливали, посівали, газом корумпували. Але знаєте, що Росія зробила? Найцікавіше. Вони розбомбили 200 заводів. Да? Вчора в офісі президента заявили, що 200 заводів вони розбомбили. Але вони зробили собі ведмежу послугу. У нас завжди було найбільше політичне питання в кінці року – звідки газ? Розбомбивши 200 заводів, ми вже не залежимо від російського газу. Все, нам вистачить свого. І ось тут дуже важливо не знайти нові крючки і гачки, сісти знов на російську якусь нову тему, щоб вони знов нас тримали в напрузі і казали, ну давайте ми вам зараз там щось нове дамо, вам тут стільки грошей, стільки того. Ніяких контактів з Москвою, все. Повна суб'єктивізація, виходимо на європейський ринок, вступаємо в Європейський Союз і все. І тоді вже не буде питань ні в Франції, ні в Німеччині, ми вже не будемо виглядати як колонія. Бо коли за нас приймають рішення там, все, тоді ми програємо, тоді на нас ніхто серйозно не дивиться, нас просто тримають за дурнів, намагаються нами торгувати. Зараз це ще відбувається. Подивіться, як зерно з нас вибивають. Путіну треба зняти санкції, щоб він дав добро продати українське зерно в Північну Африку, щоб в Європу не було біженців. Диявольська комбінація. Реально, диявольська комбінація. А от коли ми скажемо, що от ми кажемо, ми ось так бачимо, і це наша позиція, це наше зерно. Ми хочемо врятувати людей від голоду в Північній Африці. За те, що Європа нас, і не тільки через людські це, але і за те, що Європа нам допомагала. Ми теж хочемо як партнери виступати, але це не заслуга Путіна, це заслуга України. Путін своє зерно заховав і продавати не збирається. Індія заховала своє зерно, Китай заховав своє зерно. А Україна єдина, яка сьогодні готова його продавати, щоб врятувати людське життя і врятувати політичну стабільність в Європі. Ну, от тому нам треба більше грати от якраз таки як по-справжньому незалежний гравець, як по-справжньому незалежна країна. Тоді і відношення до нас зміниться. І це якраз перший тест на цю незалежність – це підписання угоди. Микола, і до речі, вся ця ситуація показала важливість України в економічному значенні для всього світу, правда? Тобто раніше так не декларували, а зараз вже стоїть крик через те, що не можна з України вивезти зерно, взагалі на планеті можливий голод. Раніше якось це питання навіть не подолювалось, Україна собі вивозила зерно, ну якби і все нормально працювало. А як ви ставитесь до того, що заявив італійський прем'єр Брагі, та він сказав, що
всі великі країни Європейського Союзу, окрім Італії, проти надання Україні статусу країни-кандидата. Таке неприємне узагальнення, звичайно. Як це можна пояснити? Я уточнював, я спілкувався багато з дипломатами, не все можна говорити, але серед великих країн найбільше це Німеччина. Реально, навіть там, начебто, і Франція готова бути на нашій стороні на рахунок кандидатства. По членству в них дуже багато питань, але давайте по порядку їсти слона. Окей, дайте зараз нам кандидатство. Далі будемо говорити. Зараз Німеччина проти, Голландія дуже сильно проти. От, ну, говорять так, що навіть Угорщина буде за. Угорщина буде за, в них там є хитра комбінація, що, мовляв, коли зникне кордон, вони будуть намагатися асимілювати наше Закарпаття і там пошвидше його перетягнути. Ну, нехай мріють, але зараз хай голосують. Да? От, найбільше проти Німеччина. Реально заводіла в цій негативній політичній грі це німці. От, якраз політики. От, політики, не люди. Люди, насправді, на нашій стороні. От, тому тут Україні треба працювати дуже сильно, але не працювати під столом. Бо Путін любить грати під столом. Нас так, коли грали під столом, в 2008-му не взяли в НАТО. Хоча вже все було домовлено, Буш летів з Києва в Бухарест. З Києва Буш летів. Все, рішення було. Німці з французами збили його. Тому зараз треба грати публічно, максимально публічно. Ми тільки публічно можемо вигравати. Якщо ми будемо гратися в підковірні ігри, ми програємо 100%. Ну, от тому тут треба і давити на Німеччину. Напряму називати речі своїми іменами. Шольца, Шрьодера, Меркель. Всіх називати. Давайте чесно, це для нас це велетенська битва. Вона не менш важлива, ніж битва, яка сьогодні йде під Ізюмом, Сєвєродонецьком чи під Миколаєвом. Це точно така ж сама битва, тому що це де ми будемо за 100 років. Де ми будемо в майбутньому, які будуть наші цінності, які будуть наші принципи, які будуть наші суди. Це оце все про зараз буде вирішуватися, і росіяни нас теж точно будуть намагатися збити. І дивіться, на рахунок самоусвідомлення, це що ви сказали, виявляється, що ми один з головних гравців на ринку харчової безпеки. Україна в food security світу, виявляється, займає одне з центральних місць. Тому що зерно, яке вирощує Канада, Штати, воно супердороге, і Північна Африка, Середня Азія, Близький Схід його не може дозволити. Європа кормить себе, росіяни ховаються, китайці ховаються від ринків, да, коли от така криза. А ми відкриті. Тобто виявляється, що нам колись сказали, що Україна – житниця Європи, але це виявилось неправда. Бо Україна – житниця світу. Ми сьогодні відкриті, працьовиті, родючі. Ось що наша сила. І цим треба вміти теж користуватися. Не Путін повинен казати, я вам продам їхнє зерно, зніміть з мене санкції. Ми повинні займати позицію. Але виявляється так, що дійсно в найтрагічніші моменти відчуваєш і розумієш свої найсильніші сторони. Українці зрозуміли свою силу, коли напав Путін. Ми ніколи не знали, що ми настільки хоробрі. Ну, в 20 разів більше держави ми вистояли. Ми зараз бачимо, що проблеми з їжею ми вистояли, ми бачимо проблеми зі зброєю, ми намагаємося вистояти. Тому, насправді, нам потрібно теж зрозуміти, які ми, і ось цим користуватися. Ось цього комплексу меншовартості вже не повинно бути. Деколонізація повинна бути повна. І вона, в першу чергу, повинна бути ось тут. І в людей, і у влади, і, що найголовніше, в наших партнерів. Вони теж повинні зрозуміти, да, це Україна, да, вона така, да, вона сучасна. Да? Ви теж чуєте багато з цих історій, коли там наші приїжджають і кажуть, ну, у нас банки в телефонах, ми вже в відділення не ходимо, у нас паспорт в телефоні, ми вже так це. А у вас тут там перукарня трошки така відстала, у нас там такі стрижки були 10 років тому, але це все українці. В них електрокарів виявилося більше, ніж туди, куди вони приїхали. Вони за перші 2 місяці 2 мільярди доларів з карточок потратили. Вже кешу не було. Тому що кешом вже не користувалися. Це про сучасну державу. Це говорить про те, що ми не приїхали туди пасти задніх чи закривати їм там останні крайні двері. Ми приїхали бути повноправним членом. І нам є що давати. Да, ми забезпечуємо вашу безпеку, бо якщо 10 мільйонів людей з Північної Африки поїде в Париж і в Берлін, то ви побачите, хто завтра буде правити Європою. Все буде миттєве просто перетікання в праву нішу, і право радикали будуть керувати Європою. Да, і там будуть криваві бійні, там будуть концентраційні табори, тому що вони не будуть знати, що робити з цим потоком мігрантів. А ми наперед кажемо, ми готові продавати. Тому розблокуйте нам Одесу, дайте коридор по Чорному морю, і Україна готова бути надійним партнером. Ну от, але тут теж треба, щоб вони це зрозуміли, і це треба доводити. І перший тест, те, що ми стали деколонізовані, що ми зараз стали вільні, незалежні, і отут змінилися, це буде оця угода. Угода, мирна угода, коли нам кажуть, віддайте 20% території, да, повертаючись до Драги, тому що італійці теж робили ж пропозицію так званого, скажімо так, гра слів, Рим-3, да? От, нам Мінськ пропонували, ну зараз кажуть, ну українці розкусили, що французи з німцями дають московський сценарій, ну давайте хай спробують італійці. Ну але знову ж таки, відмовитися від території, яка рівнозначна
італійським сусідам з півночі, да? Швейцарії і Австрії. Ну, а де ви бачили такі торги? Віддайте дві країни. Вам же не шкода, вас ще є. Ну, так віддайте свої. Віддайте там Сицилію, Сардинію, типу, і будемо торгуватися. Ну, давайте в банк ви покладете частину території, ми покладемо частину території. Ви ж так не хочете. Ну, а хай Росія віддасть японцям. Теж ніхто не хоче. От, тому, насправді, теж з нас робити дурня, їм здається, з мирного Рима, там, з Москви, да, чи там, з Берліна дуже легко. Але, насправді, для українців дуже важливо ж не тільки територія, важливі люди. Наші брати і сестри там в окупації. В них сьогодні нападають, викрадають, вбивають. Ось що відбувається. Чомусь Драгі не хоче, чи, наприклад, Берлусконі не хоче приїхати в Маріуполь і там зробити цю заяву. Чомусь же він хоче робити із Мілана, да? От, і от тут проблема. І нехай сьогодні вони теж це прокомунікують. Найбільша трагедія Європи в цьому столітті була Серебряниця, але це 4-6 тисяч вбитих. Вибачте, я зараз не граю з цифрами, це не деформація чисел, але в Маріуполі від 22 до 100 тисяч вбитих. Ось що найбільша трагедія сьогодні в сьогоднішньому столітті, в сьогоднішньому світі. І вони кажуть, ну забудьте про це. Микола, у нас так заведено, що ну загалом діалог відбувається. Хоча та я дивлюся на ваш прошу вибачення, полум'яний виступ. Та все це красиво дуже звучить, правда. А ну та Україна, що важливо, ця війна показала важливість України в цих в цьому харчовому ланцюжку світу, так? А це справді це важливо. А я поставив це питання вчора Костянтину Єлісєєву. Багато європейських політиків говорять, що за будь-яку ціну потрібно зупиняти цю війну. Гинуть люди. До речі, це їхня відповідь їхньому ж електорату, їхньому народу, який також вимагає зупинити цю війну. От в контексті такого дуже сильного політичного рішення, в якому треба йти інколи наступати самим собі на горло. Але розуміти, що за цим стоїть справді велика мета – це припинення війни в Європі. Вступ України до Європейського Союзу радикально змінив би цю історію. А Путін наважився бомбардувати країну-члена Європейського Союзу. Як ви вважаєте? Я це питаю до контексту, шановні, окрім слів про велику мету і готовність робити будь-що, аби припинити вбивство людей і припинити війну, ми готові на наступні кроки. Це могло би бути політичним рішенням для того, щоб ну насправді зупинити цю ганебну історію в Європі, яка розгортається на очах у всього світу. Дивіться, Європі треба менше почати думати, як зберегти обличчя Путіна, а більше треба думати, як зберегти себе. Бо якщо ми впадемо, вони наступні. Далі буде Польща, країни Прибалтії, дестабілізація Німеччини. Давайте чесно, що росіяни сильно німців люблять. Давайте зробимо контент-аналіз взагалі всього, що показують і говорять в Росії. Так німці там найбільші вороги. А німці зараз грають найбільших друзів. Нас пройдуть поляки, ви ж наступні. І це зрозуміло, так геополітика будується, вона там 200-300 років так, от такою була. Це не всі можуть розуміти в Європі, Микола. Не всі можуть розуміти в Європі, правда. Вони можуть думати, що росіяни все ж таки зупиняться на червоній лінії країн НАТО, наприклад. Розумієте, в Україні не всі в парламенті розуміли, коли Ющенко допомагав зброєю грузинам, а виступали проти Ющенка, справу заводили, комісію робили, давайте, як так, по гривні продавали автомати Калашникова, як так можна грузинам допомагати, Росія ж наш стратегічний партнер, і що? Пройшло 6 років, і ми наступні. От те саме з ними буде, якщо вони зараз не зрозуміють нашу важливість, нашу місію сьогодні в Європі. На рахунок того, що нам кажуть, що не можна там Україну брати в НАТО, бо Росія буде проти, бо НАТО наближається. Вибачте, а як зараз беруть Фінляндію і Швецію? Там в Петербург з лука можна буде стріляти. З території Фінляндії. От просто з лука можна буде стріляти і потрапляти в ці. Колись з Петербурга переносили столицю. Ми з вами розуміємо, що Фінляндія і Швеція опинилися в правильному місці в правильний час. І вони використали цю можливість, ну фактично використали війну проти України. Дивіться, вони використали її для себе. Наше завдання зараз скористатися цією ситуацією. Ми світу показали, що росіяни фашисти. Остання незасуджена фашистська держава в Європі, яка не отримала засудження після Другої світової війни. Комуністи були точно такими ж самими фашистами. Згадайте Прагу, згадайте Будапешт, як вони звільняли, да, освободітелі великі. Аналогічна історія з Відням частково була. Тому тут теж треба говорити чесно. Україна показала, хто такі росіяни.
Європа показала, що торгівля була начебто поза політикою, а виявилося, що це ще та політика, яка призвела до десятків, до сотень тисяч смертей. Вони теж в цьому винні, і вони теж за це повинні платити. Тому Україні треба не думати, що ми жертва зв'язана, ніхто цього не бачить, ніхто не чує. Сьогодні весь світ з нами. І про це треба говорити. Да, хтось нейтральний, хтось не каже, ну ми боїмося, ми не знаємо, там Латинська Америка, частина країн Азії. Але якщо в них всіх запитати, чи хочете ви жити в столітті, а зараз вирішується доля всього століття, чи хочете ви жити в столітті наступному на умовах, які диктує Росія, чи на умовах, які пропонує Україна? І всі скажуть ні. Навіть найбільші, найгірші диктатори Азії чи Африки, вони скажуть, ні, сценарій Росії це минуле, так жили 300-400 років. Ну які війни, давайте заробляти гроші, тратити гроші, розвивати культуру, займатися туризмом, розвивати IT, спрощувати взагалі життя в світі і робити його комфортніше. Ось що люди хочуть по всьому світу. От, а Путін хоче якраз всіх повернути назад. Ну, вибачте мене, але у нас вже почалася така війна, яка насправді виглядає дуже фатально. Херсон – це перша війна за воду. Воду в Крим, Херсон, Ніколаїв беруть, щоб пустити воду в Крим. Це перша війна за воду. Напад на Україну – це війна за хліб. Але це, ну, це катастрофічні речі. Якщо ми зараз підемо по цій карті, ну все, тоді світ зрозуміло, де завершиться. Тоді погрози ядерною зброєю будуть не погрозами, а реальністю. От. Тому тут насправді Європі теж треба зрозуміти, де Україна, де вони. Да, в них є велике бажання взяти Росію на свою користь в боротьбі проти Китаю. Але якщо ви зараз дасте росіянам виграти, а не дасте їм ляпаса Україною, то росіяни не підуть з вами проти Китаю, вони з Китаєм підуть проти вас. Бо вони знають, що якщо... Гарненька в лапках комбінація. Хочуть взяти Росію в якості партнера проти Китаю, в той же час, коли Росія хоче взяти Китай в якості партнера проти всього західного світу. Микола, зараз дуже коротко, скажіть, будь ласка, в червні місяці... Я сподіваюся, у нас не буде несподіванок в плані надання Україні статусу країни-кандидата. Дивіться, якщо будуть негативні несподіванки, у нас 6 мільйонів українців, які можуть вийти мінімум на 6 мільйонних протестів. Берлін, Париж, Брюссель і будь-яка інша столиця, куди ми можемо вийти і показати, що таке Україна, і щоб наш голос був почутий. Микола Давидюк з нами був, політолог. Дякую, пане Миколо. Дякую вам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.